Нескорена нація. Українські військові вперше візьмуть участь в іграх нескорених. У Києві на стадіоні «Спартак» вони провели фінальні тренування перед поїздкою в Торонто, де 23-30 вересня відбудуться ігри. Українські нескорені змагатимуться з командами 17 країн світу в 6 напрямках – атлетика, пауерліфтинг, веслування на тренажерах, плавання, стрільба з лука, велоспорт на шосе. В українській збірній 15 спортсменів. Згідно з правилами, в іграх нескорених, започаткованих принцом Гаррі, беруть участь поранені військовослужбовці. Проінспектував тренування українських бійців і президент України Петро Порошенко. Оце є еліта України. Найкраща гвардія України, яка вирушає цього тижня для участі в Торонто на Invictus Games. Я вже казав, що це ці хлопці і дівчата, які зупинили російську агресію і зараз кинули виклик бойовим пораненням, для того, щоб взяти участь в змаганнях Invictus Games і показати і продемонструвати Україну всьому світові.